Якщо у вас в автомобілі загорається чек, це помилка чогось. Ось дивіться, ось так він виглядає. Ось так. Якщо він загорівся, то потрібно його подивитися. По-перше, що це таке, і звичайно його скинути і зробити те, що, чого він вам показувався. А для цього у нас є в наявності ось такі блочки ОБД. Тобто вони підходять для будь-яких автомобілів. У нас я їх перевіряв на автомобілів 15, так точно вони працюють, тобто Chevrolet, там Aveo, Lacetti, Epica, Шкоди, Volkswagen, Ford і так далі, працює. Зараз я хочу вам показати, як ним користуватися. Дивіться, в комплекті у нас іде просто сам блочок, який підключається до автомобіля, і за допомогою нього ми можемо подивитися багато різної інформації про наш автомобіль. Дивіться, для того, щоб його підключити, вам потрібно скачати програму. Відразу скажу, що вони працюють і з айфонами, і з андроїд-смартфонами. Дивіться, програма називається InCarDock. Ось так вона виглядає, вона повністю безкоштовна. Завантажуйте цю програму на свій телефон. Далі. Обов'язково треба робити так, як показую вам, тому що послідовність підключення залежить подальшому успішного підключення. Тобто, дивіться, першим ділом ви сідаєте в свій автомобільчик і шукаєте, де у вас ось такий вихід ОБД. Можете просто в інтернеті подивитися, а зачасту він ось тут, а під низом ось тут. Але він може бути і ось там, може бути і там. В залежності від автомобіля, запишіть в інтернеті просто марку автомобіля, знайдіть вихід. Коли ви знайшли вихід, беремо цей блочок і просто-напросто його вставляємо. Коли ми його вставили, дивіться, він показує один індикатор, або може показати два індикатора. Все, після того, як ми його вставили, дивіться, беремо наш смартфон. Заходимо в Wi-Fi, включаємо перед цим Wi-Fi, як ми вже його вставили. Далі, у нас запалення повинно бути виключене. А включаємо Wi-Fi, у нас з'являється Wi-Fi OBD2. Все, виходимо звідси, заходимо в InCarDock. Натискаємо «Підключити». А далі ми включаємо запалювання. Просто включаємо запалювання, але автомобільчик не заводимо. І чекаємо, поки у нас іде підключення нашого автомобіля до ось того блочка. Він може там моргати, може ні. Після того, як ми почекали, дивіться, у нас блочок почав показувати різні індикатори. І ось тут у нас відображається інформація. Далі ви натискаєте «Відміна». І все. Після чого ви можете подивитися на вантаження на наш двигун. Температура охолоджуючої рідини, в моєму випадку 69 градусів. Обороти двигуна, тобто, щоб було більше інформації, вам потрібно завести автомобіль і потім буде відображатися. Далі, давлення в колекторі. Натискаємо сюди, і ось тут є обща інформація. Ось так вона виглядає. Напруга навіть показується, 12,3 вольта. Дивіться, у мене стоїть вольтметр, тобто тут 12,4, то погрішність, ось тут 12,3. Якщо у нас є якісь помилки, тобто у нас горить чек, ми заходимо сюди. І ось тут у нас є діагностика кода і помилок. Ось тут у нас відображається інформація про той самий чек. Тобто, якщо є якісь помилки, він покаже, що це за помилка, код помилки, і напише там, що з ним не так. І ви забуваєте цей код в інтернет і можете детально подивитися інформацію про нього. І також можете очистити ці коди, натискаєте «Прийнять» і все. Тобто, весь чек пропадає і все. Ось, дивіться, у нас обороти двигуна, вони не показуються. Тобто, зараз ми заводимо автомобільчик. Все, у нас завівся автомобіль, і дивіться, у нас обороти двигуна 840, 835. Якщо я даю педальку, бачите, у нас вони піднімаються. Тобто ось тут вони будуть відображатися максимально точно. Тобто на самій приборці може бути трішки не так точно, як тут. І також, звичайно, ви можете скорість автомобіля подивитися. Тобто якщо ви поїдете, то тут буде відображатися скорість автомобіля, і вона буде максимально точною. Тому що через спідометр може трішечки відходити. То ось так це все працює. Як його відключити? Тут уже, в принципі, немає різниці. Ви просто витягуєте цей датчик. І все. Кому цікаво, друзі, у нас є такі ОБД-блоки на будь-які автомобілі. Переходьте на наш сайт в описі, замовляйте. Ціна найдешевша в Україні. Якщо якісь запитання у вас залишились, то їх задавайте.